12 екскурсій, турів і майстер-класів на серпі для вінничан та гостей міста підготував Офіс туризму Вінниці разом з місцевими гідами та гідесами. Серед запланованих заходів є і новинки – тур до християнської святині Поділля, Йосафатової долини та екскурсії «Місто над Бугом» від гідеси Соломії Грон. Також до Дня Незалежності відбудеться поїздка до села Мар'янівка Черкаської області, де розташований географічний центр України. Стати учасником туру чи екскурсії можуть всі охочі, попередньо зареєструвавшись на офіційному сайті Офісу туризму Вінниці. Цього місяця запланована екскурсія осередком міста, називається «Місто над Бугом», яке проводиться нашою випускницею Соломією Грон, це випускниця школи гіда та амбасадорів. З Оксаною Роздорожнюк запланували екскурсію Тернопільщиною. Чим відома ця, скажімо так, цікавинка цієї екскурсії заключається в тому, що екскурсанти будуть відвідувати село Печеру Вертеба, в якому розміщений унікальний комплекс Трипільської культури. От також з Олегом Матюховим планується екскурсія до Йосафатової долини. Це надзвичайно унікальне місце з особливою енергетикою, так як воно приваблює усіх паломників не тільки з України, а й з усього світу. Також до Дня Незалежності 24 серпня плануємо поїздку до серця України. Це село Мар'янівка Черкаської області. У 21-му році там був відкритий арт-об'єкт, який символізує 25 крил, які символізують 25 областей України, а в центрі цієї локації знаходиться серце, до якого підійшовши, можна навіть почути серцебиття. Крім того, це вважається на даний момент географічним центром саме України.